Надходять такі, знаєте, останнім часом надто негативно забарвлені матеріали в плані підтримки України і в плані просування російських окупантів на фронті. Bloomberg пише про те, що союзники Зеленського дедалі більше бояться, що літній наступ російських сил прорве оборону ЗСУ. Видання повідомляє, що приплив західної військової допомоги в Україну різко скоротився, а деякі знаряддя Збройних сил України дають всього по одному залпу на день, аби зберегти запаси, які вичерпуються. Ми знаємо, що російська військова промисловість працює у 3 зміни, а постачання в Україну стрімко скорочується. Без нашої підтримки вона навіть може програти, заявила агентству Bloomberg прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас. Російські удари також завдають шкоди і українській інфраструктурі, йдеться у публікації. Один із чиновників назвав завдану за останні кілька тижнів шкоду серйозною за весь час збройної агресії Росії і передбачив довгострокові стратегічні наслідки, які лише погіршать ефект нестачі боєприпасів. Я вже сьогодні згадувала, що російські атаки у березні знищили 80% потужностей теплових електростанцій ДТЕКу. І з Washington Post пише, що навіть за наявності необхідних поставок на усунення наслідків можуть піти багато місяців, а то й навіть роки. Такі атаки, які завдають величезних збитків, практично неможливо відбити, оскільки Україна не має в своєму розпорядженні достатніх засобів ППО. Тому неодноразово і президент України Зеленський, і міністр закордонних справ Кулеба на міжнародних майданчиках завжди закликають наших союзників надати нам більше ракет для ППО і, звісно, систем, які будуть відбивати ці ворожі атаки. Бо ви, я впевнена, бачили сьогодні страшні наслідки російських ударів по Харкову. Так завдали вони шахедами потужного масованого обстрілу вночі підступно, коли люди спали. Таким чином вони вбили 4 громадян України, притому рятувальників, які приїхали на той час, на момент пожежі, для того, аби цю пожежу загасити і аби врятувати людей, які були під завалами. Але ні. Ворог підступно вдарив знову і таким чином вбив ще і рятувальників. Крім того, сьогодні окупанти ще й вдень завдали удару по Харківщині, вбили знову чоловіка. Повідомляють в місцевій ОВА, що щонайменше 1 людина загинула в результаті російських ударів по Харківській області в день. О 12:47 окупанти вдарили по Харківському району між населеними пунктами. І внаслідок цього загинула людина, зокрема чоловік, який під час удару перебував у тракторі. Дані цього удару також встановлюються, чим завдавали і, зокрема, чи це були шахеди чи ракети. Ну і знову ж таки про союзників. Здавалося б, з одного боку вони розуміють усю загрозу і починають начебто вже й говорити про відправку іноземних контингентів до України, про те, що пакети допомоги таки розблокують. А з іншого боку вони відновлюють діалоги з Росією. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню вперше з 22-го року поговорив із Шойгу. Про це повідомляє Le Monde з посиланням на заяву Міністерства оборони. Кажуть, що міністр підтвердив, що Франція продовжуватиме підтримувати Україну так довго і так інтенсивно, як це буде необхідно в її боротьбі за свободу і суверенітет, аби повернути мир і безпеку на європейський континент. Себастьян Лекорню у розмові з Шойгу засудив також теракт у Підмосков'ї. При цьому він підтвердив, що Франція не має інформації, яка дозволяє встановити зв'язок між цією атакою та Україною, і закликав Росію припинити використовувати це як інструмент. А от в Міністерстві оборони Росії, у тому Міністерстві вбивць, оприлюднили зовсім інший документ за підсумками розмови. І в ньому повідомляється, що Себастьян Лекорню і Шойгу начебто висловили готовність поговорити про конфлікт в Україні. Відправною точкою начебто може стати Стамбульська мирна ініціатива, йдеться у російському повідомленні, але в Парижі вже цю інформацію спростували. І крім того, російський міністр Шойгу вкотре звинуватив Україну у причетності до теракту в Крокус-Сіті-Холі. Ну і також він звернувся до французького міністра із погрозами, що у разі практичної реалізації планів щодо відправлення французького контингенту в Україну це начебто створить проблеми для самої Франції. І знову ж таки, на російському зомбоящику пишаються цією розмовою, бо, знаєте, вони намагаються це подати, що от Росія не в ізоляції, з нею говорять навіть французькі чиновники.